На нашій планеті багато людей, які голодують. За свою історію популяція людей невпинно зростає. Останні 120 років чисельність населення планети виросла з 1,5 мільярда осіб до 7,2 мільярда і далі збільшується. В 2050 році очікується збільшення населення земної кулі до 9,5 мільярда. Зі збільшенням популяції людей на Землі фермерам доведеться збільшити виробництво сільськогосподарської продукції і виробити за наступні 50 років продукції більше, ніж за останні 10 тисяч років. Уся ця продукція повинна вироблятися за умови розумного використання природних ресурсів, води та економії пального з акцентом на якісне зберігання врожаю. Технічний рівень сільськогосподарських машин за останні два століття досягнув небачених висот. Але популяція людей зросла майже в 6 разів. Тепер, коли кількість людей на Землі досягне 9,5 мільярда, фермери отримали новий виклик. І ми готові допомогти, щоб подолати його разом. Ціль нашої компанії – розробляти та виготовляти повний ряд інноваційних високоякісних сільськогосподарських машин і надавати відмінний сервіс. Але ми хочемо не просто робити хороші машини, а консультуючись з фермерами, пропонувати те, що їм дійсно потрібно. Наша головна ціль – це слухати наших покупців і розробляти високоякісні машини, які вирішують їхні проблеми, щоб вони змогли нагодувати цілий світ. Як ми це робимо? Ми слухаємо вас і вас – і вас, і вас, і вас також. Тому що ви спілкуєтесь з ним і навіть з ним. І коли ми розуміємо, що нам потрібно, ми збираємо команду. Команда аналізує потреби і створює рішення з огляду на те, як нагодувати цілий світ. Ми розробляємо, модернізуємо, переробляємо конструкцію відповідно ваших потреб. Що ми робимо після того, як вас почули? Ми оновлюємо конструкцію, робимо її ще більш кращою, робимо її найкращою, потім ми тестуємо, робимо симуляції, обраховуємо. Здається, виглядає чудово, але в нас є сумніви. Тоді ми робимо прототип, не один прототип. Польові тести, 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 тести. І успіх! Ми виготовляємо раму, підбираємо деталі, тестуємо деталі. Кожну деталь. Навіть цю деталь? Так, навіть цю. Далі виробництво, тестування. І навіть тоді ми прислухаємося до цих людей. Цих і навіть цих. Вони всі професіонали і відносяться до питання якості дуже серйозно. Вони всі працюють заради вас, тому що ви продаєте обладнання фермерам. Агровиробники будуть його використовувати. А не ці люди, не ці і не ці. Вона буде, він буде, вони будуть. Тільки після того, як обладнання досягне відповідної якості, надійності, після того, як ми будемо повністю впевнені і отримаємо те, що ми хочемо, ми ставимо знак якості. Фермери, дилери, виробники сільськогосподарської техніки. Ми всі частини механізму, який годує світ. Без нас фермерство не було б успішним. Без вас, ВКУНА, не було б успіху. Фермерам кинуто великий виклик, і КУН буде завжди з вами заради перемоги в цій битві.